Лікарі лікують тіло, психологи – душу, а бджілки зцілюють людину усю. Вітаю вас у Тулуці. Про унікальних природних цілителів сьогодні поговоримо з Леонідом Тимофійовичем. Вітаю вас. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, як виникла така ідея не просто мати пасіку, а ще й лікувати, допомагати людям? Бачив по телевізору, що в нашого президента Ющенка є така лежанка. Ну і захотілося собі зробити. Задався таким питанням і зробив отаку, як в його. То є такі добрі справи у нашого колишнього президента? Ну і таке є. Тут є три сім'ї, такі самі ж, як і у вуликах. Такі самі рамки, такі самі сім'ї і весь той процес життя пчіл, як і у вулику. Але ж в зв'язку з тим, що в них біополе, так, доказує наука, в 30 разів сильніше, ніж людське, виділення, скажімо, нектару, цих парів і так далі, цього всього, воно є лікувальним. Так, розказували мені, так розказую я вам. От. І кажуть, що такі захворювання, як позвоночні грижі, як бронхозахворювання, нервові такі захворювання, вони лічать без медикаментів. А хто до вас приходить сюди лікуватися? Чи це тільки для вашої родини? Я, сусіди, і так приходять. Ось з Білорусі приїжджали спеціально, хтось їм сказав, то вони в Парадісі жили, а тут у мене лікувалися. От сусід в його поїхав, от рядом сусід, тут Микола живе, поїхав у Хмельницький, і в його не поступало 40% крові в голову після травми. Ну, йому порадили цю лежанку. Кажу, приходь, Микола, лежи, що ж тут такого? Пройшов, то він поїхав, ходив сюди, спочатку по 15 хвилин, що це не обов'язково робити, потім півгодини боявся, щоб загострення якогось не було. Да. А потім по годині, потім побільше лежав. І він лежав, це в минулому році під осінь, ще картоплю копали, 11 разів. Поїхав на томографію туди, і той, хто робив йому цю томографію, каже, як ваша фамілія? Я не бачу у вас ніякого звуження судин. Ну, з таких фактів. Отут дівчинка в школу ходить сюди в четверту, то в неї, ну, як дитина, на колінах, в піску, живіт мокрий з відерцем, і застудилася, і бронхи. Пила ті лікарства і так далі, то все, нічого не допомагало. Разів 5-6 і пройшло все. Показів для лікування над вуликами безліч, а протипоказів лише два. Будь ласка, проведіть нам невеличку екскурсію. Ну, йдіть подивитись. Отут я зробив, щоб було легше заходити сюди. Не, повідкриваються, є так, що відкривають отак дверки, є так. А я зробив отак, тільки в Ющенка отут нема оцього. А я положив текстиліт, щоб легенько ходили ці шторки. Тут під низом знаходяться пчоли. Три вулики. Оце один вулик, це другий вулик, а це третій. Бачите, які тут решітки? Оце через ці решітки їм поступає свіже повітря і обратно поступає, вентилюється воно. От чуєте, який гул там всередині? Години спочинок над бджолами прирівнюються до 8 годин сну, кажуть апітерапевти. А ще сон над вуликом називають блискавичною швидкою допомогою для тих, хто переніс інсульт або перебуває у передінфарктному стані. Бджоли – неперевершені терапевти. Завдання того, хто потрапляє у їхній простір – не заважати зцілювати. Диво-будиночок із липи та ялини Леонід Тимофійович змайстрував сам. Власноруч виготовляє чоловік усі вулики. З молоду організував для цього цілу майстерню. Першою тут з'явилась циркулярка, за нею торцювальна машина. Дуже проста, дивіться, бачите, ходить от такого кусочок швеллера, два корпуса почіпника там. Тут можна і наждака цепляти, і циркулярку цепляти, і щітку поліровочну, і шліфовочний круг, будь-що. І відрізати там, що треба, отаке, так воно. От. А потім вийшла така ідея, що треба ще й фрезерного станка. Ну, з помощью, звісно, на заводі я робив, з помощью, там, скажімо, других станків був зроблений такий о, фрезерний. А тепер за допомогою всіх цих станків ви виготовляєте вулики, так? Так, собі просто є час, і я виготовляю. Купляю отакі заготовки і
З них вигинаю, роблю пильцезборники. А це цей продається вінніпласт на базарі. Я зробив такого кондуктора, отакого, щоб не розмічати кожну. Ставлю отак от і так свірлю. 4,8 дирочка свірлиться. А як багато часу йде у вас на виготовлення одного вулика? А я одного ніколи не роблю, тому що невигодно перестраюватися. Ага. А скільки? Як це? Ну, скільки є матеріалу? Є матеріал там на 5, на 8. Роблю одну операцію, потім роблю другу операцію. Ну і таким путем. Потім збираю, крашу. От і заселяю сім'ї. Для знайомства із заселеними бджолиними сім'ями відправляємось у поле. За 8 кілометрів від Красилова, де й живе пасічник. Оце, напевно, де зелені, оце ваші, так? Так, да, оце. Ага, скільки їх тут? 22. Не балує нас теплом цього року літо, вже й дощик накрапає. Мабуть, бджілки зараз спокійні, коли дощик не вилітають, так? Як холодніше і дощик іде, правда, вони не літають тоді зовсім. Ага. А що ж вони тоді їдять? А ті запаси, що в них є. Ага. А звідки вони беруться? Ще з того сезону? Ні, вже цього року там трошки оце різнотрав'я таке, от квіточки всякі, от вони так. Ну, правда, дуже скупо в цьому році, дуже скупо. Ну, я дивлюся, все довкола тільки зелені, я не бачу, що де цвіте. От куди вони літають? А там за горбом ліс є, там ага. Акація трошки була. Ага. От, гречки там є, кілька кусочків, але вона не вся ще цвіте. Медоносна бджола за один виліт відвідує до сотні квітів. За своє коротке, до 2 місяців життя, вона здатна зробити лише 1/12 чайної ложки меду. Бджолина сім'я складається з кількох десятків тисяч трудівниць і однієї матки, яка живе 2-3 роки. От всі бджоли однаково працьовиті? Чи є більш працьовиті і є менш? Як і люди. Угу. В одному вулику багато бджіл, а користі мала, в другому менше і більше користі. Основне, щоб було з чого брати, щоб мав був десь якийсь такий взяток, як пасічники говорять, щоб була кормова база добра. А пчоли вони собі трудяться і принесуть. А як довго ви займаєтеся вже бджільництвом? Ну, колись був, ходив 6-й клас, ще зловив роя. І так помаленько, і так я з ними. Понад 6 десятиліть цей чоловік у бджільництві. Паралельно із півстоліття трудився на машзаводі. Унаслідок служби в армії має 3 метри шрамів. Попри все, у свої 77 почувається бадьором. За стільки десятиліть, от яку для себе найбільшу цінність меду визначили? Мед є мед. Колись нам вчителька в школі говорила, ще в ранніх класах, що медицина від слова мед. А ви вже всі передивилися вулики? Все гаразд, чи може ще будете передивлятися? А от я вчора встиг подивитися тих 2 ряда, а оцих 5 я не подивився. Дивлюсь, запас корму. Якщо є в цьому необхідність, тому що, от бачите, ця вже засіяна. Ну, багато таких є, печатного розплоду. І це на 8-й взяток буде, можна сказати, велика сім'я, добра сім'я буде. От. Оця повністю, дивіться, засіяна. Повністю засіяна рамка. З 2 сторін. Бачите, кусають. Нападають, тому що холодно. Зими. Оця рамка вже закидана закритим, відкритим розплодом. В общем, всього от водка буде готова. Леоніде Тимофійовичу, я вам дуже дякую за знайомство з вашим бджолиним господарством. Всім глядачам я дякую за увагу і бажаю здоров'я, а коли з ним раптом щось не так, обов'язково звертайтеся до бджілок. Нехай щастить!